У мініфутбольному турнірі «Зимовий кубок» взяли участь 16 команд. Усі учасники змагань – прихильники футбольного клубу «Дніпро» різних поколінь – від 80-х років минулого століття і до сьогодення. За словами Валерія, фанатів поєднують давні дружні стосунки як у житті, так і у спорті. Зібрався фактично весь двіж. Ідея в тому, щоб бачитися, щоб підтримувати відносини. Не тільки футбол, не тільки спорт. Приїхали люди, у яких недавно діти родились, приїхали з жінами, які друг друга знають. Зібралися команди людей, ну, які знають друг друга, дружать, не перший рік. Команди-учасниці за кубковою системою визначили переможця. Ним стала команда «Партизан». Наступні змагання пройдуть влітку та зберуть учасників з інших міст України та за кордону, зазначає Валерій. Турнір родився, в принципі, спонтанно, третій вже турнір. Теж була зима, теж було, як говориться, скучно. Рішили щось зробити, якийсь всплеск активності, зробити турнір. Третій рік підряд, сподіваюся, що буде продовжуватися все время такого. Є варіанти приглашати друзів. Літом ми плануємо великий турнір, але вже в літньому форматі. Там збираємося приглашати наших друзів не тільки з України, але й з інших сусідніх республік. В'ячеслав Куліш, Олександр Жиділєв. Новини 51-го.